друже, і розмова. Будь-яка тема – не проблема. Ну що ж, друзі, як ми і анонсували, в нас в гостях Віталь Нероба, викладач, дослідник історії і магістр релігії знавства. Віталій, добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. І ось у нас ранкова така програма. Можете розказати взагалі, як ви, як ваш ранок проходить? Чим ви займаєтесь зазвичай в день? Чи ми так трошки про вас дізналися перед тим, як будемо переходити до теми? Ну, чим займався сьогодні? Ждав, коли ж позвонять з голосу надії. Чекали, слава Богу. А друге, ми зараз, я проводжу такі волонтерські, скажімо, таку волонтерську програму, називається вона «З вірою в майбутнє» для переселенців, для українців, які, ну, місцеві жителі. І проводжу додатково курси овочівництва по методу доктора Мітлайдера. Угу. Я сам займався так, ну, хобі моє землеробство, і навчаю людей, як на малій ділянці можна отримати при мінімумі затрат максимум врожаю. Дуже цікаво. Ну, отак. Ого, нічого собі, слухайте так. Ну, справді, справді цікаво. Ми сьогодні говоримо про історію української освіти. І ось перше, що хотіла вас питати, коли взагалі от з'явилась писемність і освіта на наших землях? Тому що, ну, мені здається, вже тисячі років в нашій освіті точно є, але от коли почало це зароджуватися? Да, отут є проблемка одна, що в нас, як би так, прийнято, що лише з епохи десь Київської Русі береться освіта. Насправді це не зовсім так, або, вірніше, зовсім не так. Чому? Тому що освіта береться тоді, коли появляється писемність. Тому що для того, щоб вміти читати, писати, необхідно навчатися. А писемність в 90% випадків береться тоді, коли почалось проповідуватись християнство. От, наприклад, для народів там Африки, Азії чи Америки перша освіта і перша писемність появлялась з необхідності перекласти Біблію на їхню мову. Угу. Так от, у нас це починається в перші століття нашої ери. Скажімо, ну, декілька цитат буквально. Отець церковної історії, як його називають, батько церковної історії, Євсевій Єронім, це приблизно 300-400 роки нашої ери, пише. Я цитую з пам'яті, якщо, ну, є про це, легко знайти в інтернеті там чи де. Він говорить наступне. Гунни вивчають псалтир. Холоди скіфії палають жаром віри. А чому вони палають жаром віри? Згідно Біблії, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Угу. І, наприклад, знаменитий Іоанн Златоуст, Константинопольський патріарх, говорить наступне. Скіфи і сармати, перекладаючи святе письмо на свою мову, це знову ж 300-ті роки, 400-ті, перші століття, прикладаючи святе письмо на свою мову, виголошують такі промови, він говорить, такі проповіді, що навіть нам, грекам, треба в них вчитися. Тому, фактично, оці переклади Біблії, вони й зумовили необхідність створення навчальних таких, скажімо, ну, чи центрів, чи як назвати, чи необхідність навчання, щоб люди могли читати Слово Боже. І це було ще в перші століття нашої ери. Угу. Угу. До речі, перед тим, як задамо наступне запитання, хочу сказати, що слухач нам пише і передає вам вітання. Андрій Мачіха пише велике вітання Віталію Володимировичу. Дякую.
Дякую. А от також, якщо казати, от як далі взагалі от розвивалася освіта? Тобто, якщо я правильно зрозуміла, на початку це було пов'язано якраз таки з донесенням Біблії і благої звістки до людей, правильно? А ось якщо ми переходимо вже в освіту епохи давньої Русі, тобто книги, школи, бібліотеки, який був рівень освіти взагалі? Я трошечки перед Київською Руссю декілька слів хочу сказати, що ми знаємо про абетку нашу, вона називається Кирилиця. Кирилиця. Але перед нею була глаголиця. Так от, саме глаголиця була тією абеткою, я підкреслюю, це не мова. Це інше написання букви, яка була з перших століть християнства. Створена глаголиця на основі арамейського. Тобто, ну, фактично, як це якби єврейська мова один із підвидів арамейської мови. Це дуже схожі мови, як російська, українська там. І фактично на основі арамейського або сирійського, назвемо її, алфавіту створена глаголиця. І пізніше вже це чіткий зафіксований історію факт. В нас жили готи, хто ці готи по національності, є різні версії. Одні кажуть, це німці, але коли читаємо документи епохи Римської імперії, то це скіфи. Ну, не суть уже в цьому. О, достовірний факт наступний. Готи живуть на території України, однозначно, в той час. 300-ті роки, 400. І такий їхній єпископ Ульфіла перекладає Біблію на цю мову. А вже пізніше, не на мову, а на, ну, на цю, якби, на мову готів. І більш всього, що це була саме глаголиця. А вже пізніше появляється кирилиця, яка вже на основі грецького алфавіту, простішого досить для користування. І що цікаво, коли ми читаємо кирилицю, там знаменита азбука, чули? Азбука. Так, так. Да? Угу. Да. І там насправді це не просто азбука. Ну, зараз нема часу це все пояснювати, ці терміни, це займе півгодинки, а то й годину. Аз буки веді. Аз це я. Буки це букви. Веді це знаю. Тобто я букви знаю. Я букви знаю. І далі, він каже, далі глаголи, де четверта буква. І фактично, оця, друзі, азбука це є якби сповідь християнина, сповідь віруючої людини. В що він вірить? В глаголи вічного життя. І оця вся абетка так, на цих коротких таких АБВГД, у нас зараз воно беззмістовне. А тоді навіть абетку вони вчили з метою християнства. Вже пізніше, в епоху давньої Русі, правильніше її назвати, давня Русь, а не Київська. Це там, ніде так не називається. Там, Берлінська Німеччина або там, Парижська Франція. Це цей термін сусіди придумали, щоб сказати, що є одна Русь, друга Русь, третя Русь. Русь вона одна. І це в нас вона була, ця Русь. Дуже, друзі, величезний був розвиток освіти на теренах Київської, бачите сам, кажу, давньої Русі. Величезний розвиток. Чому? Тому що в той час, коли в Західній Європі Біблія і освіта як така заборонена, Біблія є лише на латинській мові, і її читання забороняється. І ми знаємо цю епоху Русі, це середньовіччя. В Європі називають темне середньовіччя. І це абсолютно вірно. Воно дійсно темне, бо Біблія і освіта аж до епохи реформації під забороною. А в нас абсолютно, категорично протилежна ситуація. В той час, коли в Західній Європі темне середньовіччя, то в нас епоха найбільшого розквіту, друзі. Найбільшого розквіту. Коли зараз проводять розкопки, знаходять так звані берестяні грамоти в Новгороді, ну, в інших, де на теренах України, то ці берестяні грамоти, написані на корі берези, да, вони свідчать і інші документи. Скажімо, недавно знайшли на свинці написані свинцеві такі пластини, свідчать, що у нас освіта була поширена серед усіх верств населення. Не тільки серед еліти, а фактично всі вміли читати і писати.
А можете, що цікаво, що на стінах наших церков надписи грецькою мовою. Чому писали грецькою мовою? Бо люди не тільки знали свою слов'янську, щоб Біблію читати і знати Бога, а й грецьку мову. І, скажімо, величезні бібліотеки, величезні такі освітні центри, книгопереписування при монастирях. Маса літератури, друзі, написано в Дні Русі. Більшість їх знищили наші, як це сказати, сусіди. Да, так, ніжно скажу. Сусіди знищили пам'ятники нашої літератури, щоб позбавити наш народ згадок про ту духовність, великий розвиток Русі, який був в епоху Ярослава. Один приклад приведу. Анна Ярославна. Анна Ярославна, справжнє її ім'я Агнеса. Агнеса. До речі, моя дочка названа в честь цієї Анни Ярославни, дочки Ярослава Мудрого. Агнесою названа. І чим вона знаменита, ця жінка? Вона стала дружиною французького короля. Я просто вам приклад приведу, наскільки в нас великий був розвиток освіти. І вона приїжджає в Францію туди, до цього Генріха чи Людовіка, хто там в них був. А він, друзі, не то що писати, читати, він підписатись не вмів. Він не тільки він, а взагалі все тогочасне суспільство. Він хрестики ставив замість підписів. Да. А Анна Ярославна приїжджає і привозить з собою карманне Євангеліє. Карманне Євангеліє. Написане на двох абетках. Угу. На глаголиці і на кирилиці. Тому що дуже довгий час ще використовували глаголицю, аж до епохи реформації. Будуть нею користуватися. І от її, каже про неї Папа Римський, пише. Він пише саркастично. Наші історики кажуть, що то, мов, ну, то якби похвала така, насправді ні. Він саркастично пише про оцю Агнесу або Анну Ярославну, пише: дуже розумна жінка, дуже грамотна, пише. Це насправді не похвала, а такий сарказм, мов, ну, слишком умная російською мовою, так. І вона привозить це карманне Євангеліє. Зараз це святиня Франції, Реймське Євангеліє, так зване. На ній присягали королі сотні років. На нашому Євангелії, розумієте, так? І наші деякі історики кажуть, то це таке карманне Євангеліє, то як талісман, як талісман. Ну, наче іконка зараз, чи хрестик. Друзі, який талісман? То, тому що вона читала його постійно, з собою носила. Друзі, у нас повна грамотність фактично населення в епоху Русі. Тому що це епоха нашого розвитку, нашої духовності. Можна багато приводити прикладів цих всіх речей. Але, друзі, саме в епоху Русі освіта піднесла дуже високо духовність нашого народу, добробут нашого народу. Бо освіта – це від слова «освітити» чим? Правдою Божого Слова. Оця головна ціль освіти, щоб люди пізнали Бога і служили йому, виконували його волю. Насправді дуже цікаво, тобто якщо зробити такий короткий зріз того, що ми поки що дізналися, то це те, що якщо брати терена от такої української землі, то порівняно там з нашими, ну так би мовити, лагідно сусідами із Західною Європою, у нас освіта вона процвітала, правильно? Абсолютно, абсолютно. Угу. Вона процвітала і буде ще довго процвітати, аж поки сусіди вже не з Заходу, а зі Сходу прийдуть на наші землі. Угу, угу. Ну, сподіваємось і віримо, впевнені, що не прийдуть. Ні. Я маю в виду за минуле. Я за минуле, що освіта в нас розвивалась до 17 століття, поки сусіди не прийшли на наші землі. А що ж тоді сталося? Я про минуле зараз. А що сталося? От як взагалі далі от розвивалося, якщо ми говоримо в динаміці, що був наш таке піднесення нашого такого рівня освіти, а що сталося далі? Значить, уже в епоху, скажімо, 13-14 століття самим епіцентром освіти на слов'янських землях був так званий Пражський університет. Це місто Прага, Чехія, саме Чехія або Моравія, вона стає, це була сама освічена слов'янська така нація. І Пражський університет – це єдиний
тодішній університет на землях слов'ян, він стає таким центром духовності слов'янської. Там вчилась маса українців. І в той час був там такий відомий чоловік по імені Ян Гус і його друг Єронім Пражський, які починають таку, як би сказати, чеську реформацію або слов'янську реформацію. В чому вона полягала? Справа в тому, що десь до 10 століття в Чехії було слов'янське християнство, слов'янська мова богослужіння, глаголиця була там і кирилиця пізніше. Але коли прийшла офіційна католицька церква туди, вони заборонили богослужіння слов'янською мовою, тільки латиницею, і прийшов духовний занепад. І от Ян Гус якби почав таке відродження духовності слов'янської. І маса українців, які вчилась в Пражському університеті, принесли це відродження на наші терени. І коли гусицький рух був розгромлений, то, власне, Польща і Україна, точніше, Західна Україна, знамените таке містечко Берестечко на Волині, або там містечко Дубляни десь біля Галича, ну і інші, вони стали центрами чеської міграції, і це принесло відродження наші терени. Пізніше почалась реформація. І от, власне, в реформацію вже найбільший був розвиток освіти на теренах України. До речі, от бачу, нам в Ютубі наша слухачка пише, що неймовірно цікава інформація, і смайлики вогню, що означає, що дуже їй подобається. Якщо вона в Ютубі, порекомендуйте знайти програми «Дорогами християнства», де близько 150 передач записано про оцю історію християнства в Україні з перших століть до реформації. Це близько 150 програм. Фактично ці теми – це мої лекції, де я викладаю в університеті. Це мої лекції, тобто одна лекція, час 20, поміщається в одну програму. Ну, реально 20 хвилин, так. Да. Тому там багато цієї інформації, це дуже стисло, я так вам. Дякуємо. Та, насправді дуже цікаво, але от якщо от мені так подобається, що ми з вами так хронологічно йдемо і так по історії крокуємо, а що було далі взагалі? От? Що було далі? Значить, дивіться, епоха реформації. В той час тоді на наших теренах було два державних утворення. Це Велике князівство Литовське, це вся Україна туди входила, крім сучасної Галичини, тобто Франківськ, Тернопіль, Львів, Південна Хмельниччина і частина Вінниччини, вони входили, Буковина, да, вони не входили до князівства Литовського, а входили до королівства Польського. В 1569 році це вже була така держава Річ Посполита, об'єднання цих двох державних утворень. Ну, тому я коли буду говорити Річ Посполита, щоб не повторюватись, то це буде, хай, ну, і до Польщі, до Литви, все разом. Бо... І от що починається тоді, розумієте? Починається реформація. А в реформації головною зброєю було не меч, не політична влада, не війська, не примус, а освіта. Їхня головна зброя – це була Біблія. А щоб Біблію люди могли читати – необхідні школи. А щоб книжки друкувати, необхідні паперні, які виготовляють папір, необхідні друкарні. І фактично засновниками освіти на теренах Польщі, України, Білорусі, та не тільки, всієї Європи, стають протестанти. Протестанти. Які це протестанти? Це три такі напрямки головні. Кальвіністи, так звані, або реформатська церква. Це оригінальний дуже рух такий чеських братів, потомки цих гуситів, чеські або моравські брати. І третій рух, якого в Західній Європі не було, це рух так званих польських братів або литовських братів. Ще їх називали соцініанами. Це не була організація, це був рух релігійний, який трошки не було такої якоїсь єдності в тіні, там, в традиціях церковних. І от оці соціняни, значна частина цих соціняни
вони святкували суботу. Це цікавий такий момент. Вони, ну, умовно кажучи, були суботниками, да? Не всі, не всі. Але значна частина, можливо, і переважна їх частина святкували суботу. Так от, саме оце ці рухи стають при початках української, уже в сучасному розумінні слова, освіти. Першими в цьому були чеські брати. Власне, їхній лідер, ну, трошки, може, пізніше розкажу, Яна Москоменський, на основі його праць створена сучасна система освіти. Ого. Оце, що ми маємо. Це все протестанти. І от протестанти створюють свої школи. Тоді в православних католиків, ну, не було їх, це ж, не було потреби нашу. Mm. Священник хай знає Біблію і все, хватить. А вони починають створювати школи. Наприклад, перша школа на Поділлі – протестантська. Перша школа на Волині, ну, в всіх регіонах, Галичині скрізь – протестанти. Перші друкарні – протестанти, перші коледжі – протестанти. І їх було дуже багато, цих шкіл. Так, от, ну, важко розділити там Польщу, Литву, да? Приблизно там кальвіністські шкіли або реформатів біля 700, там біля 150-200 це шкіл тих суботників, соцініан. Це тих, про які збереглись документальні згадки. А про масу з них фактично кожна їхня церква була школою. Угу. Крім проповіді, там була школа, там було навчання. Чому? Бо людина тільки тоді є віруючою, коли вона читає Боже Слово. Це їхній головний аргумент, їхня головна зброя. І загалом біля тисячі протестантських шкіл в епоху 16-17 століття, біля тисячі. Я так, ну, округлюю, так? Угу. А православних немає шкіл. По православним починають допомагати школи утворювати. Це було три реальні школи, про яких у нас дуже голосно кричать. Це Острозька академія, Львівська братська школа і Києво-Могилянська академія. Але, наприклад, Острозьку школу допомагають відкривати суботники, оці соціняни, навіть їхні там вчителі їхні були звідти, да? Вони допомагають це відкривати. Тому що вони тоді дуже з православними дружили. В цьому позитив був. Православна віра тоді була, друзі, трошки інакша. Вона була освіченою, біблійною вірою в ту епоху. Так. І їх було загалом біля 15 шкіл. Але подивіться, в чому суть. Коли протестанти відкривають школи, то католики і православні собі хочуть відкрити школи. І починається бурхливий розвиток освіти. Угу. Це все завдяки реформації. Ну, правильно так приблизно... розумію, це 16 століття приблизно, так? Так, 16-17, початок 17-го, перша половина. А ось приблизно в цей час, можливо, трошки раніше, наскільки я знаю, там в 15 столітті у нас з'явилося козацтво, правильно? Можливо, раніше, тому що у мене проблеми зі століттями. Да. А от що там у козаків було? Друзі, з да, козацька освіта була, це дуже цікава тема. Взагалі тут євреїв треба паралельно згадати, тому що на наших теренах величезна єврейська діаспора. Угу. Вона, по суті, контролювала міста. Міста, вони в основному були населені євреями або іншими іноземними якимись емігрантами. Там вірмени були, греки. І це все були освічені люди. Освічені. Євреї фактично всі 100% грамотність. Тому що єврей, який не знає на пам'ять там 5 книг Мойсея, хлопчик, ну то це як? Вони то все, вони вміли. В них торгівля була, бізнес, розумієте, реміснича робота. Це все потребувало освіти. І оскільки євреї освічені, розумієте, і ті люди, що біля них, також вони розвивалися. І особливо в цьому варто виокремити козацтво. Козацтво – це якби така, ну, окрема соціальна верства населення українського. Такі рицарі. Це рицарі, це по суті як дворяни, як шляхта майже. Ну. Угу. І вони всі були повністю освічені. От один приклад вам. Син антіохійського патріарха Павло Алепський мандрує по території з Туреччини, він їде, тоді це було під територію Турції, Антіохія, це Сирія сучасна. Угу. Мандрує через всю Туреччину сучасну, Болгарію, Румунію сучасну, потім по Україні їде до Москви. А потім з Москви вертається цією ж самою територією до себе.
І зберіглись його щоденник мандрівок. Дуже цікавий документ. Дуже цікавий. Взагалі є така книжка, забувся автора, здається, Січинський. Він пише таку працю «Чужинці про Україну». Не читаючи ще цю книжку, у свій час я писав курсову роботу «Освіта в Україні очами іноземців». Або з точки зору іноземних мандрівників, послів, там, якихось інших діячів. Да. І це дуже захоплююче. Це, друзі, не наскільки було унікально. От тільки одну цитату. Павло Алепський пише. Каже, в Україні навіть жінки і діти вміють читати і писати. Та тоді в Європі жінки і близько не вміли читати і писати. Каже, в Україні навіть жінки і діти. А в Московії я не для образи чиєїсь. Ні, ні в якому разі. Просто цитую цитату, ну то, Павла Алепського. Пише, а в Москві лише думні дяки. Хто такі є думні? Дума – це Верховна Рада, Верховний Совєт Московського царства, Верховний Совєт. А дяки – то писарі. Тобто лише писарі в Верховній Раді сусідньої держави на Сході вміли читати і писати. А в Україні, каже, навіть жінки і діти. Це він більш про козаків писав. Не про всіх, селяни не всі вміли, а іменно про козаків. Козаків кожна хата, кожний хутір, розумієте, кожне село наше, вони створювали свою школу. Угу. Де наймали вчителів, де щоб всі вміли читати і писати. До приходу сусідів освіта в нас процвітала. Я вже якби завершу цей етап. І от фактично, коли прийшли сусідня держава або Московське царство, яке було темним, неосвіченим, яке з нас хотіло зробити і зробило на сотні років рабів. Рабів зробило. А рабу навіщо грамота? Ви знаєте, перший крок, щоб зробити з освіченої людини раба, треба її зробити темною, неосвіченою. Менше знаєш, краще працюєш. І менше питань задаєш. Угу. Да. І от, от такий приклад. До приходу сусідів, 1700-х роках, це 1600-й, оце цей період. Наприклад, Гадяцький полк. Полк – це не просто військова частина, це тоді така була адміністративна одиниця на лівобережній Україні – полк. Угу. Там було 300 шкіл, тобто кожний хутір, кожне село була школа. Коли прийшли сусіди, знаєте, скільки шкіл оставили? Ну, мабуть, точно менше половини. Три! З 300 – три! Тому що менше знаєш, лучше роботаєш. І от, на жаль, з приходом Російської імперії, становленням кріпацтва або рабства на теренах України наступає на сотні років, на 200 років приблизно, там скільки, наступає темрява. Mm-hmm. Де тільки маленькі проблиски є такі освіти, в основному це в Західній Україні, де під Австрією було, а в нас темрява. Ну, отак. Така сумна доля української освіти. Угу. А ось якщо казати вже про новітню таку історію, як ми вийшли? Ну, тому що зараз, наскільки я знаю, у нас освіта починає рости. Тобто там, ну, собор, як не собор, а якби університет Святого Володимира, правильно? І ось там зараз університет Франка і так далі. Як ця освіта у нас взагалі починає так от здійматися вгору з, ну, таких сумних подій, про які ви розказували? Да. Ну, освіта вже вона починає, я кажу, за Російську імперію, за Австро-Угорщину, Україна не мала своєї державності, я кажу, за епоху зараз 19 століття, під впливом такої, скажімо, розвитку освіти в Європі, і Петро І, подальші царі, королі, вони створюють в себе університети, це Київський, перший в нас університет, і це колиска українського відродження, це Харків, університет імені Каразіна зараз він називається, був такий Каразін там. Взагалі, Східна Україна була таким центром української ідеї, духовності. Створювали ці університети учні знаменитого Григорія Сковороди. Угу. Квітка Основ'яненко, інші там, Котляревські всякі, да? І цей Каразін. Це були учні послідовники Григорія Савовича Сковороди. Вони створюють Харківський університет, пізніше університет Володимира, дійсно, Львівський, всі. Але ці університети, розумієте, вони
були доступні для багатих людей, не було такої широкої освіти. Вони були доступні і вони використовувалися як певна ідеологічна обробка людей, які би були вірними слугами Російської імперії. Тому втікачі з України, багато їх було, такі як, наприклад, Драгоманов чи інші, вони втікали в Західну Україну, значить, вони там знаходили прихисток, і там на Заході, вже в Галичині, почнеться таке відродження України і в освітньому плані, і в іншому. Да. Це так буде в епоху Російської імперії. Тільки освіта для еліти, угу, не для всіх. А далі? Далі, вже, друзі, коли появилась така держава, як Радянський Союз, вона почала освіту використовувати, освіта стала загальною, обов'язковою, але теж варто сказати, вона стала інструментом уже не духовності, а інструментом політичної агітації, де з дітей робили таких, скажімо, сучасною мовою, зомбували людей, так як зараз телевізор зомбірує, а то школи виховували піонерів, комсомольців, комуністів, вірних дітей Великого Радянського Соціалістичного Союзу. Да? Приблизно. Але освіта досить розвивалась в радянський час, дійсно стала загальною, но сталося саме страшне, ви розумієте, російською мовою освіта звучить образування. А образування в що образування? Це перетворення людини в образ і подобу Божу. Угу. Оце була початкова ціль взагалі освіти з епохи реформації раніше. А уже в радянський час ця освіта, вона образовувала людей, ділала з них так званих гомосовєтікус, людину радянську. Отаку, яка ще й досі в багатьох людей залишилась в голові. Тобто таку людину, з рабською психологією, комуністичною ідеологією, атеїстичним світоглядом. Таку людину легше контролювати, правильно? Абсолютно. А що ж далі було? Наприклад, якщо говоримо про нарешті радісну подію розпад Радянського Союзу, що ж було далі і як тут вже почала розвиватися наша освіта? Бачите, я застав освіту Радянського Союзу, я навчався при Радянському Союзі, по крайній мірі, до 9 класу, уже 10-11, це була незалежна Україна, потім декілька, 3 магістерських, докторські, бакалаврські, я навчався в Україні, і мої всі праці наукові, вони присвячені релігійній освіті. Взагалі, моя спеціалізація в історії – це, власне, історія освіти. Що сказати за українську школу? Розумієте, в чому є? Я десь, може, ризикую це говорити. Але є така проблема, що за деревами лісу не видно. За деревами нічого не видно. Проблема, що коли намагаються дати дуже багато знань, а до них ще треба практичного застосування до цих знань. Угу. Це те, де що не вистачає. Ми втратили від радянської системи, наприклад, таку річ, як в радянській системі був непоганий підхід інтелектуальний. Була проблема, що там агітація була атеїстична. Так. А так інтелектуально вони добре. Це в нас високий рівень був освіти. А потім, намагаючись, замінити щось, і кожен по-своєму щось старав замінити, дуже ускладнилась, на жаль, українська система освіти. Я, як історик, відкриваю підручник з історії і думаю, бідні діти. Тому що хочеться туди, як би це сказати російською мовою, вмістіть невмістімоє. Тобто помістити те, що не поміщається. Тому я би... Освіта має бути практичною. Дитина має розуміти, що вона з цими знаннями буде робити. І зараз є в Україні багато таких шкіл, скажімо так, приватних. Є от католицька церква, там має Український католицький університет, адвентисти 7-го дня мають, Український гуманітарний інститут. Це дві самі потужні релігійні спільноти, які в сфері освіти розвиваються. Є багато приватних шкіл,
заснованих адвентистами, католиками, ну десь інші там конфесії щось намагаються зробити. І це дуже добре, тому що та освіта, вона практична, вона заснована на тому, як ці знання застосувати в своєму житті, як це використати. Тому я вірю, що саме за такою освітою, яка намагається Бога повернути в освітній процес, в якому сенсі Бога, не просто там ікони, традиції, обряди, ні, а щоб дитина могла пізнати Творця, пізнати Бога. Тоді вона буде уподібнюватись йому і перетворюватись в образ і подобу Божою. А це змінить наше суспільство. Наш народ стане інакшим, стане духовним, добрим, гостинним, слухняним батькам, ну і все інше. А якщо Бога немає в процесі освіти, богопізнання немає, ну то куди ця освіта приведе? До темряви, до безбожності. Вернемось назад до мавпи. Угу. Розумієте? Тобто, освіта не була б, якщо там немає Бога, то вона недостатньо хорошому рівні, так? Ну, не то, що рівень може бути високий, знання можуть бути високі, друзі, але коли моральність людини, моральність, при великих знаннях відсутня моральність, то тоді з мирного атому стає ядерна бомба. Ну, ми бачимо, розумієте? Це зараз атом один нашу... і той же. Освіта – це дуже потужний процес. Якщо ця людина має багато знань, вона аморальна, вона буде творити таке. Якщо людина... має, хай, трошки менше, може знати, ну вона моральна, вона духовна, вона порядна людина, ну то це зовсім інший ефект. Та, ну це страшна сила, якщо знання потрапляють в руки такої людини аморальної. А ось, якщо казати про сьогодення, от на якому ми рівні, тому що ну, от, ми сказали вже про те, що все-таки зараз справді є багато церковних спільнот, які розвивають і повертають в освіту те, що освічує наше життя Бога, то от що можете сказати зараз про загальний стан, загальний рівень освіти в Україні, і як у нас взагалі от з цим? Ну, я не є, знаєте, я не є працівник десь міністерства, щоб так все це оцінювати. Да, я викладач, я раніше десь працював в школі. А ви знаєте, ви людина, яка дивиться через призму історії, тобто ви можете сказати так, так. Це, ґрунтуючись, да. Так. Ну, я думаю, що, скажімо, от ця війна навіть, війна може привести до двох наслідків. Один наслідок, коли люди стають... більш жорстокими, більш войовничими, агресивними. Ну, наче десь, зрозуміло, війна, і нікуди від цього не дітись. Але з іншими речами, війна приводить до осмислення. А хто ми такі, куди ми йдемо? Ну, от, наприклад, зараз маса українців, які десятками років розмовляли російською мовою і не знали українську, чи не хотіли неї говорити, живучи в Україні. Ну, нонсенс, парадокс. А зараз вони, от маса моїх друзів, стали більше українці, ніж я. Вони всі на українську мову перейшли. Да? Але я вважаю, що зараз головне, щоб не просто вернутися до мови, а до основ української духовності, до переосмислення свого минулого. Якщо це буде переосмислення минулого, і люди будуть дізнаватися, як же була освіта в минулому, а що там було? І коли ми вернемось до ідей, до принципів Яна Амоса Каменського, до цих чеських братів, принципів реформації, принципів освіти Київської, Русі давньої, да? То, друзі, настане не тільки там інтелектуальне піднесення нашого народу. Людина – це гармонійна істота. Я вірю, що зараз, в часи війни, людям є шанс звернутися до Бога і відродити славне минуле нашого народу, щоб наша освіта йшла в ногу з духовністю, з моральністю, з побожністю. Тоді наш народ стане таким яскравим світильником добра, любові і зразком для навколишніх народів. У нас є зараз великий шанс, нам дав Бог, через оці страждання, як ото золото, яке в горнилі переплавляється, вийти очищеним, вийти духовним, і зараз треба вернутися до Бога живого, вернутися до правильних принципів освіти, які були в минулому українського народу.
О, дякуємо вам. Насправді, знаєте, такий підсумок дуже, дуже надихаючий. І справді, от, попри всі ці страждання, які зараз переживає наша країна, видно, як ми все-таки рухаємося вверх і, слава Богу, віддаляємося від наших сусідів. І, ну, це не може не надихати, попри всі ці страждання. От, приклад, з тим золотом, яке якби очищується в горнилі випробувань, воно неймовірне. Так, і в нас до вас, Віталій, останнє таке підсумуюче запитання, але не від нас, а від нашого слухача на нашій YouTube-сторінці трансляції. Він запитує, як вам вдається бути таким розумним і от стільки знати? Та я не розумний, казав Павло. Надаю перевагу не знати нічого, крім Ісуса Христа і при тому розп'ятого. Амінь. Да, як просто я все життя вчився, та й до тих пір вчуся. А ось що, да. І викладаю, мусиш тримати рівень, марку тримати, бо студенти зараз, вони розумні, да, то мусиш весь час займатися самоосвітою. Да. Насправді самоосвіта, ну, це але справді. Бог розумний. Розумієте, коли людина має доступ до Бога, має зв'язок з Богом, спілкування з Богом, то Бог – це краще всякого гугла. 100%. Бо Бог дає і бажання, і дію, і пам'ять, і все. Це за все, що маю, і що ми маємо, за все слава йому. Амінь. Амінь. Насправді, дякую вам за таке натхнення. До речі, нам написала ще одна слухачка, що Анна Ярославівна – її особистий топ. Звичайно ж, після Ольги, Олени хіба що. Ось так. Тому нашим слухачам дуже сподобався ваш сьогоднішній такий гід по історії. Це насправді було неймовірно цікаво. Чого можете наостанок, можливо, щось таке коротке побажати нашим слухачам стосовно освіти, стосовно от самоосвіти? Тому що, знаєте, є дуже багато таких упереджень, що типу, а, я вже занадто дорослий, занадто старий, щоб навчатися і так далі. От, що можете наостанок побажати таке? Казав Шевченко, чужого навчайтеся, і свого не цурайтеся. Але свого не цурайтеся. Тому бажаю вам, друзі, своє, це перш за все Біблія, Слово Боже. Саме Біблія, вона сформувала український народ з перших століть християнства. Зауважте, слов'яни – це від корінь слово, це люди Божого Слова. Бажаю бути вам справжніми слов'янами. Якби вивчати минуле українського народу, бо в ньому ключ до майбутнього. Бо якщо ми забудемо минуле, то ми приречемо на його повторення його помилок. А якщо ми візьмемо уроки з минулого, то ми будемо з певненістю дивитися в майбутнє. Ну, хай Бог благословить, щоб ви, досліджуючи минуле, з впевненістю йшли в майбутнє разом з Богом. Дякуємо, щиро дякуємо вам за таку розмову, цікаву, змістовну, дякуємо за такий екскурс історію. Бажаємо вам теж благословенного дня, щоб Господь і далі благословляв вас у всіх ваших діях, вашу сім'ю. Дякуємо за те, що були сьогодні з нами, і бажаємо вам от просто миру на серці. Ну і, звичайно, щоб ще багато людей дізналося від вас цю корисну інформацію, яка допомагає нам рухатись далі. На все добре. До побачення.